10 осіб загинуло в Мексиці внаслідок стрілянини в барі. Інцидент стався на півночі країни. Вогонь відкрив невідомий. Чиновники повідомляють, що 9 чоловіків померли на місці, ще один уже в лікарні. Однак поліція поки нікого не заарештувала. Насильство із застосуванням зброї в Мексиці – не рідкість. У країні багато наркокартелів. Також численні угруповання торгують людьми, використовуючи потік мігрантів, що прямує з Центральної Америки та інших країн до США. Губернатор штату Гуанахуато обіцяє притягнути всіх винних до відповідальності. Напад стався в більярдній Тарімору. Убито 10 осіб. Наймовірніше, це скоїли злочинні угруповання. Жителі міста, де сталася стрілянина, хоча й чули постріли, але не зрозуміли, що це було. Я думала, що це були феєрверки, я чула ляскіт. Зазвичай так буває на святах. Навколо я побачила гільзи і подумала, що вони теж від піротехніки. Тільки сьогодні я дізналася, що це була стрілянина. Сумно, бо стається багато вбивств. Гине багато людей. Не знаю, навіщо вони це роблять. Навряд чи заради чогось варто вбивати людину. Міністерство внутрішньої безпеки Мексики повідомляє, що цього року в Гуанахуато сталося найбільше вбивств серед усіх штатів Мексики. Так, із січня до серпня їх зафіксували понад 2100.